Чиновникові секретаріату Кабміну, затриманому напередодні, оголосили про підозру у державній зраді. Про це повідомив заступник начальника головного слідчого управління СБУ Віталій Маяк. Управління готує клопотання про обрання чиновнику запобіжного заходу у вигляді утримання під вартою. Як встановило досудове слідство, його завербували спецслужби Росії. Збирав службову інформацію Кабінету міністрів України, зокрема щодо зарубіжних поїздок та зарубіжних переговорів прем'єр-міністра України, яку під час особистих зустрічей, а також з використанням електронної пошти передавав представникам російської спецслужби. 20 грудня цього року діяльність вказаного громадянина припинено